за його пальцями неможливо встежити. Перед ним ніколи не стоять ноти. Вони йому просто не потрібні, бо підглядати в них так і не буде часу. Любомир Мельник – найшвидший піаніст світу. У 1985 році встановив світовий рекорд. Зіграв мелодію так, що кожна рука одночасно видавала по 19 нот. Це більше, ніж може сприйняти людське вухо. Відтоді минуло більше 30 років, а пальці Мельника й зараз здатні видати 14 нот за секунду. І так протягом годинного концерту. Він навіть придумав назву для своєї техніки – безперервна музика. Але швидкість тут не самоціль. За словами піаніста, вона дозволяє розкривати справжній голос фортепіано. Для Любомира піаніст – це такий же воїн кунг-фу або тай-чі. Він не контролює пальці чі, він не напружує їх. Під час гри він їх навіть не відчуває, а гра нагадує йому політ орла. Тут важливо не просто виконувати завчений твір, а саме грати на інструменті. Любомир народився у Мюнхені в сім'ї емігрантів із Західної України. Тато з Коломиї, мама зі Львова. Вона ж і навчила грати на фортепіано. Це все, більше ніяких консерваторій чи професійних учителів. За освітою він філософ. Робота в Паризькій опері допомогла виробити власний стиль. Тут він акомпонував танцівниці Керолін Карлсон, вчився музикою реагувати на рухи її тіла, миттєво вигадувати нові мелодії. Такі експерименти й допомогли відійти від класичної манери. А тоді захопився мінімалізмом у музиці і почав відшліфовувати техніку безперервної музики. От тільки слухачі її не сприймали. На першому виступі його просто засвистали. Живучи в Парижі, він ледь зводив кінці з кінцями. Не було навіть що їсти. Але цей період був цінним. Голод загострював відчуття. А безперервно граючи, можна було відволіктись від думок про їжу. Минали роки, а шанувальників не було. Ось тут було важливо не зрадити собі, не зневіритись і, попри відсутність публіки і концертів, продовжити грати. Визнання прийшло відносно недавно. Уже сивобородого Мельника почали запрошувати на фестивалі і телевізійні шоу. Прихильники почали з'являтись навіть серед професійних музикантів. Зараз йому 70, а концертний графік розписаний на рік уперед. Найбільше радіє, що унікальним звучанням фортепіано може нарешті поділитись з усім світом.